дуже важливо, щоб українці відчули себе єдиною родиною, щоб вони захотіли і об'єднатися навколо вирішення проблем, які є в державі, і загалом відчути себе у своїй державі господарями. В минулому році цей ланцюг єднання за ініціативою громадських організацій, зокрема і студентської свободи, було проведено. Сьогодні по всій Україні з 12-ї години проводиться у більш ніж 100 містах цей ланцюг єднання. Ми долучаємося до нього в місті Чернівці. Запросили громадські організації, представник громадських політичних структур. І хочемо, щоб це було в єдності, і щоб люди відчули потребу очищення, яке нашому суспільству вкрай необхідне, єднання для вирішення проблем і розуміння один одного. Тому що, на жаль, в процесі останнього часу розуміння між представниками місцевого самоврядування, представниками громадських організацій, військових, які повернулися від фронту, немає. А цього вкрай необхідно для того, щоб ми розвивали нашу державу Україну в цей час, коли є війна на сході. Думаємо, що це буде традиційний ланцюг єднання подальшому на наступні роки. 25 метрів – це 25 регіонів, включаючи і Крим. 25 метрів – це 25-річчя нашої незалежності. І в День Соборності ми маємо єднатися біля своїх державних символів, біля синього-жовтого стяга, золотавого герба і єднатися заради порятунку нашої України.